Привіт. Я отут вирішив записати свій перший скрипкаст. Не знаю чому. Певно, тому що побачив в магазині мікрофон, скачав програмку X-VidCap, поморочився трошки з нею і, по-моєму, вже можу писати звук. І найперше, про що я попробую розказати, це буде використання Python як калькулятора. Для цього найзручніше ставити інтерпретатор BPython. Ось так. Чим він зручний? Тим, що він має, по-перше, підсвітку синтаксу походів, поки ми вводимо, а по-друге, він дає підказки, поки ми вводимо. Ось, наприклад, підказка про функцію dir, яка дає нам список всіх об'єктів нашого простору імен. Як використовувати Python калькулятор? Елементарно. Пишемо якийсь вираз, натискаємо Enter, отримуємо відповідь. Вирази з дужками працюють. 12. Що у Python хорошого на відміну від інших калькуляторів? Піднесення до степеня. Знаєте, скільки зерняток попросив винахідник шахматів у клієнта свого? Спочатку одне зернятко на першу клітинку дошки, два зернятка на другу, і того загалом на дошці 64 клітинки. Тому він попросив 2 в 65 і мінус 1. Але не помножити, а до степеня. Таке от маленьке число, набагато менше, ніж 2, наприклад, в тисячному степені. Дивіться. Ой. Ви не побачите там кінець, консоль моя дуже довго. Але нам бракує, от, наприклад, функції синус від 1. Нема такої функції. Функція синус знаходиться в модулі mess. Пишемо import mess. Проблемка в тому, що тепер всі функції, модулі імпортуються якби як об'єкти. Ми пишемо mess, точка, і бачимо багато функцій, які ми можемо написати. Синус. Якщо ми хочемо в основному, от основний простір імен все ще порожній. Щоб заповнити його функціями з модуля mess, ми пишемо from mess import всі функції зірочка. Тепер dir і оп, наш простір імен вже повний функціями. Синус пі. Якесь нульове число, хоча ми всі знаємо, що синус пі нуль. Ну, насправді це пов'язано з тим, що арифметика з плаваючою точкою виконується приблизно. Це дуже маленьке число, яке приблизно дорівнює нулю. Що ми ще можемо порахувати тут? Та, напевно, стане на перший раз, ні? До побачення.